Пане Олександр питає, доброго вечора. Підскажіть, будь ласка, кращий антисептик для обробки деревини всередині будинку? Дякую. Так, пане Олександр, ну це, знаєте, трошки питання не до мене. От, тому що сама суть, друзі, сама суть антисептика – це яд. Розумієте? Ну, яд, все. Хочете ви, не хочете. Просто є яд більш концентрований, є яд менш концентрований. Тому на такі питання я завжди вам дуже раджу, по-перше, обирати українського виробника, тому що у нас на сьогоднішній день є декілька фірм, котрі випускають ці речовини, і проконсультуватися з ними, які мають найменшу, ну, токсичність. Тобто краще це з ними, тому що, розумієте, я не можу знати всього. Фірми з'являються, зникають. Вони розробляють нові моделі своєї продукції кожен рік або там раз на 5 років. Тому я не можу за цим слідкувати. Чому я вам раджу саме з виробником? Тому що, на жаль, дуже багато підробок, і якщо ви навіть щось купуєте через інтернет, це не факт, що ви купите оригінал. На жаль, от в нашому, у нашого монополіста, котрий набудував купу своїх цих магазинчиків, навіть в Криму приторговує, от, навіть у нього на прилавках зустрічаються підробки, розумієте? Періодично. Тому зв'яжіться з технічним відділом саме виробника і проконсультуйтеся. Я думаю, що це буде найкращі рекомендації, котрі можна дати через інтернет. Так от. Всі виробники мають технічний відділ і з радістю вас проконсультують, тому що виробник, він завжди зацікавлений в тому, щоб людина залишилась задоволена його матеріалами. Значить, антисептики для внутрішніх робіт є, вони існують. Зверніться, будь ласка, до виробника.